Один із найбільших вітражів на Прикарпатті освятили у Коломиї. Відтепер кафедральний собор Преображення Господнього має центральний вітраж із зображенням Ісуса Христа. Як відбувалось встановлення і як освячували образ зі скла – дивіться далі. Прикрасити головний храм Коломийської єпархії Православної церкви України вітражем було давнім задумом єпископа Коломийського і Косівського Юліана. Вітраж встановили у вівтарній частині храму. Владика спільно зі священниками освятив його. Вітраж у соборі Преображення Господнього – один з найбільших на Прикарпатті. Його розмір – майже 14 квадратних метрів. На малюнку – класичний сюжет, домінуюча постать Христа Спасителя з відсутністю орнаментальних мотивів, завдяки чому постать Господа витає у безмежності неба. Вітражну композицію виконали львівські митці в майстерні, яка є однією з лідерів виробництва вітражів в Україні та Європі. Вітраж виконаний в стилі Тіфані, в основі якого стоїть надзвичайна пишність, декоративність та інкрустація дорогоцінним камінням. Цю технологію створив американський художник Луїс Камфорд Тіфані в середині 19 століття. У композиції використали високоякісне вітражне скло зі Сполучених Штатів Америки. Вдалося виготовити і встановити вітраж завдяки місцевому меценатові Богдану Станіславському. Єпископ Юліан подякував панові Богдану за його добродійства та з благословення блаженнішого митрополита Київського і всієї України Епіфанія нагородив мецената благословенною першосвятительською митрополитчою грамотою з особливою відзнакою ПЦУ. Освячення вітражу співпало зі знаменною в історії кафедрального собору подією. Саме 10 років тому у храмі здійснили перше богослужіння.